останнім часом, друзі, думаю з особистого свого життя часто про таку річ. Я дивлюся настільки закручене життя, і так воно швидко біжить, летить. Служіння, проекти, сім'я, робота. І часу не вистачає просто, щоб зупинитися і подумати. Я бачу, що диявол сьогодні настільки закручує життя, щоб людина не думала. Сьогодні говорять, що покоління, в якому ми живемо, це покоління, яке не вміє думати. Покоління, яке не може жити без смартфона. Покоління, яке не може пробіжатися без наушників музики. Покоління, яке не може їхати в машині і просто мовчати і роздумувати над життям. Покоління, яке стає зранку і зразу тягнеться до телефона. Покоління, яке миється в шаурі і включає музику. І все це задіяно, це непогано, але все це воно шкодить на те, що ми люди, ми не вміємо думати, зупинитися, просто подумати. Сьогодні не потрібно думати, є Google, є різні тлумачення Біблії, Нового Заповіту, сьогодні є різні словники, а навіщо мені досліджувати письмо, навіщо мені задаватися питанням, я відкрив 3-4 ось є думки по цьому чи по іншому місцю. Друзі, Єфесянам апостол Павло говорить, він каже 5 розділ, 15 вірш, сьогодні говорить це для себе в першу ж очередь. Апостол Павло каже, то шпильнуйте, як ви живете. Він говорить, будьте уважні, призупиніться. Пильнуйте, уважайте. Тобто він дає попередження. І далі він ділить на дві категорії. Він каже, не чиніть як нерозумні, але будьте розумними. Друзі, притча про 10 дів. Часто ми думаємо, про що там йшла мова, про Духа Святого, про масло, базар, що відбулося, який наречений прийшов. Но суть цієї притчі в єдиному. 5 були мудрі, 5 нерозумні. Мудрі, вони завжди були готові, а нерозумні були не готові. Ось і все. 5 мудрих, вони були завжди готові, тому що не знають ні часу, ні дня. І Павло говорить, він каже, пильнуйте, не чиніть як нерозумні, але будьте розумними. І далі він говорить, використовуйте, тобто тратьте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. Друзі, виглядає, що час сьогодні, він класний. Бізнес, робота, життя, розвиток, країна, все, що ми маємо. Але диявол закручує наше життя. І ми настільки зайняті, що інколи ми в служінні для Бога забуваємо про самого Бога. Отже, я сьогодні говорю для себе, що потрібно притормозити, роздивитися. Тому що часи бувають недобрі. Для того, щоб не втратити найбільше і найголовніше. І далі говориться, не будьте нерозсудливим, намагайтесь пізнати волю Божу. Пізнати волю Божу можливо через Слово Його, через молитву, через церкву, через друзів, через спілкування з Богом. Для цього потрібно призупинитися, щоб почути, а що Бог говорить мені. Отже, я в своєму житті намагаюся, коли прокидаюся зранку, в першу чергу не тягнути руку до телефона. Часто буває зразу телефон, вайбер, скайп, імейли, текст-меседжі. А в першу вже чергу поспілкуватися з Богом. А все інше почекає. Тому що Бог номер один. Гарного вам дня. Пильнуйте, щоб ми були мудрими. Щоб ми були поколінням, яке вміє думати, зупинитися і думати.